ми на акції, історичній акції по прибиранню 300 спартанців. Вирішили, що всього потрібно 300 чоловік від міста, щоб навести лад у нашому Смотрицькому каньйоні. Прийшло не 300 чоловік, прийшло близько 400 з різних шкіл. Практично всі школи міста приймають участь, навчальні заклади, підприємства міста, просто бажаючі громадяни. Важливо кожному усвідомити, що це наш дім, ми тут навчаємося, працюємо, відпочиваємо, ми тут живемо, тому треба навчитись прибирати тут. В принципі, тут люди зібралися, які розуміють важливість прибирання за собою. Я думаю, що наша робота, наша праця буде прикладом для інших. Можливо, це когось надихне, підштовхне наступний раз на природі вести себе гідно. Ця акція по прибиранню 300 спартанців, вона необхідна, але тільки це перший етап. Ми збираємося, крім прибирання, зробити так, щоб наш каньйон був дійсно облаштований, був зручним для відпочинку наших кам'янчан, щоб в ньому було комфортно відпочивати, щоб там були місця відпочинку, обладнані там і лавками, і урнами, інформаційними табличками про важливість прибирати за собою. Тому що місто наше унікальне, красиве, на території міста далеко не треба ходити, на території міста можна чудово відпочити, біля Смотрицького каньйона, біля річки, дивлячись на ці скелі, на Смотрич. От, тому це потрібно використовувати, і прибирання – це всього тільки початок.